Привіт всім! З вами топ-партнер Твістарт Ель Клуб Юлія Ребрик. Сьогодні проводжу розіграш антипліснів 3 літри. Розіграш проводився з 1 по 10 липня 2021 року. Ось учасники, які прийняли участь в даному розіграші. Один продукт замовлені дорівнює одному білетику. Антипліснява – просто необхідний засіб для тих, в кого є дача. Він просто супер засіб для видалення плісняві в погребах та інших приусадібних ділянках, де може бути пліснява. В розіграші нас взяло 62 білетика. Зараз ми дізнаємося, хто нас виграв. Виграла в нас Сухіна Леся. Вітаю вас з виграшем. Чекаю приват, адресу доставки виграша. Решті учасників бажаю наполегливості, а також брати активну участь, і вам удача обов'язково посміхнеться. Крім участі в наших розіграшах, я вам також пропоную співпрацю. За деталями звертайтеся в приват, а також в описі під даним відео. Всім дякую за перегляд, гарного всім настрою!